Вітаю вас у жіночому клубі. Продовжуємо творити, вдосконалюватись та пізнавати нове. Сьогодні ми поділимося з вами рецептом традиційної страви Іспанії. Приготуємо м'ясну юшку із касолею. Також оздоровимось на тренуванні з фітболом і підготуємось до Великодня. Створимо святкову м'яку іграшку. Якщо ви хочете позбутися зайвої ваги і надати тілу особливо спокусливих форм, тоді спробуйте фітбол. У чому особливість такого виду фізичних навантажень, дізнаємося у тренера Марії Гожи. Вітаю вас, Марія. Доброго дня. Що ж таке фітбол і у чому його особливість? Які переваги цього виду фізичних навантажень? Фітбол – це кардіотренування. В ней мы улучшаем работу сердечно-сосудистой системы, дыхательной системы. Также она повышает выносливость. В этой тренировке очень много упражнений, когда мы держим мяч в руках. Вот, соответственно, грудная клетка раскрывается. Мы освобождаем легкие, освобождаем сердце. Соответственно, им легче работать. Мы очень много поднимаем руки вверх. То есть еще больше освобождаем сердце и легкие, мы можем сделать более качественный вдох. Потому что в повседневной жизни мы в основном находимся в более согнутом положении. Это все сказывается на работе внутренних органов. Мы дышим поверхностно. Здесь же на тренировке мы раскрываемся, вот, делаем вдох качественным и облегчаем работу сердцу. Также, когда вы держите вот такое положение рук, вы автоматически выпрямляете спину, то есть работают мышцы спины, и мы улучшаем осанку. То есть мяч сам по себе легкий, вот, не нужно дополнительно какого-то отягощения, но при этом мышцы спины укрепляются, улучшается осанка, и это переносится в повседневную жизнь. Также в тренировке очень много вращательных движений в плечевых суставах, то есть мы разрабатываем плечевые суставы, мы работаем с плечевыми мышцами, сюда поступает кровь, соответственно, питательные вещества, соответственно, кислород. И это позитивно сказывается на самих суставах. Навесні дуже багато дівчат хочуть схуднути. Наскільки фітбол допомагає скинути зайві кілограми? Действительно, фітбол очень энергозатратная тренировка. Она максимально активизирует обмены веществ и меняет состав тела. То есть получается, уменьшаем процент жира в теле, увеличиваем процент мышечной массы, действительно создаем более выгодный силуэт, и мышцы приобретают тонус и нужную форму. Марія, кому можна займатися фітболом, а кому все ж таки варто утриматись від такого фізичного навантаження? Все залежить від самочувствия конкретного чоловіка, кожен вже знає своє стан здоров'я. Тем более на тренировке можно регулировать нагрузку. Если стало тяжело, можно отдохнуть, можно делать менее амплитудное движение, то есть контролировать нагрузку самостоятельно. Як часто треба займатися фітболом для того, щоб отримати позитивні, помітні результати? В любом случае нужно сочетать и кардионагрузку, и силовую нагрузку, и йогу плюс пилатес. К любому вопросу нужно всегда подходить комплексно. Який комплекс ефективних вправ сьогодні будемо виконувати? Первая часть тренировки – это будет кардио-часть. Во второй части занятия мы перейдем уже к силовым упражнениям. В кардио-части мы проработаем сердечно-сосудистую дыхательную систему, также мы укрепим мышцы плечевого пояса, вот, поработаем над координацией, мы сделаем небольшую связочку из шагов. Потом у нас будет как часть прыжков на мяче, прыжковая. Ну, вот относительно прыжков на мяче, то есть, возможно, те, у кого есть там грыжи и протрузии в позвоночнике, менее рекомендовано это, но мы делаем прыжки на мяче не в вертикальном положении, мы наклоняемся вперед, соответственно, мы снимаем вот эту осевую нагрузку с позвоночника, наклон вперед, и мы разгружаем поясницу. Вот. И в конце, в заключительной части, мы уже доработаем группы мышц, которые менее остались во внимании в силовой части, в кардио-части. Вот, это бедра, ягодицы, пресс. Дякую, Марія. Що ж, друзі, я пропоную розпочати наше заняття. Берем м'ячі в руки, маршируем з правої ноги. І права, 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 права. 4, 3, 2, правий мамбо. Вперед, назад, вперед, назад. Вперед на всю стопу, назад на носок.
Добавляем руки, раскачиваем мяч из стороны в сторону. Немножко наклонитесь вперед, мяч проходит перед туловищем. Шире руки, слева, шире, право, выше руки. Право, выше, влево, выше, да. Мы раскачиваем мяч, как маятник. Еще 8 раз. 7, 6, 4. И у вас еще 2. Посмотрите дальше. Ставим стопы широко. Вперед, широко, назад, узко. Широко. Вистер. Пориньмо трішки в історію. Великий м'яч для фітнесу винайшли швейцарські фізіотерапевти. Спочатку тренажер використовували для відновлення організму після травм хребта. Однак дуже скоро оздоровчий ефект занять вивів його за рамки професійного використання. Нині методику активно застосовують у фітнес-центрах або ж вдома. Хорошо, відкритий шаг. М'яч держим в руках, переносимо з тіла з ноги на ногу. Делаємо сонечко. Еще. Локоть ниже опускаем, локоть пониже. Угу. Солнышко. Теперь мы медленно откатываем мяч назад, руки в сторону. Заняття на фітболі сприяють розвитку координації рухів, тренують вестибулярний апарат, розвивають рівновагу. Це унікальна можливість зміцнити м'язи, значно поліпшити здоров'я і отримати прекрасну фігуру. Видах. Ще два повторення. Держись. Два. Затягніть коліна, ноги рівні. Підніміть руки наверх. Піднімаємося. Беремо м'яч. І знову касаємося полумічом. Встаємо, вкладаємо м'яч в стопи, опять ложимося. На видах встали, на вдох опустились. Так, бандили на грудь, округляємо спину, йдемо вперед. Затилок і лопатки на весу, підняли таз, руки прямые на уровні глаз. І опускаємо бандили колбу, а колба піднімаємо. Вниз, вниз, вверх, вверх. Вниз, вниз, вверх. Гантели на грудь и отходим назад, садимся на мяч. Хочу сказати, що тренування досить інтенсивне, тож якщо ви хочете позбутися зайвої ваги і стати більш витривалими, то фітбол – це те, що ви шукаєте. І пам'ятайте, що рух – це життя. Займайтеся спортом і будьте здорові! Іспанська кухня завжди смачна і різноманітна. Кожен регіон цієї сонячної країни має властиві лише йому страви. Наша героїня Катерина Хоцькіна полюбляє подорожувати. Ще однією її пристрастю є кулінарія. І ці два захоплення вона вдало поєднує. Тож сьогодні під її керівництвом ми приготуємо справжній іспанський обід. Вітаю вас, пані Катерина. Здравствуйте. Отже, що сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми будемо готувати традиційний іспанський обід, который относится к региону Кастилия-Ла-Манча, столица региона славный, очень древний город Толедо. Ну а само слово Ла-Манча, наверное, знакомо, в общем-то, каждому любителю Испании, потому что Дон Кихот ла-манчский. Но блюдо, возможно, покажется необычным для вас. Или наоборот, очень близким к украинской кухне. Сегодня в нашем меню похлебка из фасоли с мясом и овощами. Если бы мы были совсем настоящие испанцы, то эту похлебку мы готовили бы на свинине. Но так как мы девушки и немножко следим за своей фигурой, опять же, лето близко, поэтому мы будем готовить традиционную испанскую похлебку из более постной индюшки. Вот продукты, которые нам понадобятся. Предварительно замоченная фасоль, индюшиное филе, свежие помидоры, морковь, лук и корень сельдерея. Будут еще специи и оливковое масло. Значит, наша похлебка из фасоли с мясом имеет самую долгоиграющую часть – это фасоль. Предварительно замоченную, для того, чтобы она разварилась быстрее, но приготовление мы начинаем именно с нее. То есть мы заливаем фасоль водой, здесь у меня примерно 1,5 литра воды, и ставим
включаем в ее на небольшой огонь. Пока наша фасоль варится, у нас целых два дела. Нужно нарезать мясо, и этим займусь я, и нужно подготовить овощи, а именно их нужно почистить. Этим займется моя коллега. Значит, что нужно сделать? Корень сельдерея нужно полностью очистить от кожицы, соответственно, лук от кожуры и морковку от кожицы. Помидоры мы пока не трогаем. Значит, мы опускаем наше мясо к фасоли. Теперь дождемся, когда на похлебке появится пена, то, что называется шум, и аккуратно этот шум уберем. Так, теперь мы нарезаем овощи для похлебки. Нарезаем мы, вообще в Испании режут достаточно крупно. Мне это не очень нравится, поэтому мы нарезаем вот такими вот кубиками. Ну, вот таким образом мы нарезаем сельдерей, морковку и лук. И будем все это обжаривать на оливковом масле, точнее тушить. Здесь есть такой момент. Нам воды меньше лучше, чем воды больше, потому что похлебка должна получиться густая. Так, нам нужна сковорода. Мы ее опять ставим на огонь. Огонь делаем, опять же, минимальный, потому что овощи нам нужны тушеные, а не зажаренные. Добавляем сколько оливковое масло. Без фанатизма, но и немало. И добавляем нарезанные морковку, сельдерей, лук одновременно. Чувствуете, какой аромат? Так, последний этап. Нам нужна мякоть помидоров. Конечно, зимние помидоры. Не могу сказать, что они мне сильно нравятся, но какие есть. Так вот, мы на каждом помидоре делаем вот так сверху крестовой надрез. И чуть перестаралась. Заливаем их сверху кипятком. Так, заливаем помидоры вот аккуратненько по серединку этого крестового надреза кипяточком. И даю им 3 минуты постоять. Так, мы берем помидор. Аккуратненько приподнимаем шкурку. Если бы мы делали какое-то блюдо, то есть нам-то помидор нужен натертый. Зимние помидоры, конечно. Вот, то есть видите, мы даже не полностью чистим помидор. Видите, что получается? Почему не нужно помидор полностью чистить? Шкурка остается у нас в руках. Ну, совершенно не нужно. Да, очень интересный момент. Фасоль, как и картошка, они не любят кислоты. Поэтому, если добавить помидоры слишком рано, то ждать, пока наша фасоль сварится, мы будем до морковкиного заговения. Поэтому в тот момент, когда мы будем добавлять помидоры, мы обязательно попробуем нашу фасоль, что она уже хотя бы полуготовая. Овощи. Вот они сейчас в нужном нам состоянии. Они протушились, хорошо пропитались маслом, но видите, они совершенно не зажаренные. Вот они такие и должны быть. Теперь эту овощную смесь мы перекладываем наши фасоли и мясо.
приобретает такую красивую, насыщенную желтизну. Продолжаем тушить. Итак, наш суп практически готов. Вот он такой, видите, густой. Он очень густой. Мы добавляем томат. Добавили томат, тщательно перемешали. И теперь мы должны добавить в наш суп соль и специи. И теперь, почему это испанская похлебка? Ну, а, например, не украинская. По поводу специй. Мы добавляем много специй. В принципе, наверное, именно в этом месте и проявилось влияние арабской культуры на испанскую, потому что мы добавляем. Мы обязательно добавляем черный перец. Куда без него? Без него, собственно говоря. Вот. Если вы отмеряете чайными ложками, то вы добавляете где-то по пол чайных ложки каждой специи, опять же, без фанатизма. Назад ее уже не вымешь. Потом мы добавляем немножко паприки и немножко куркумы. В принципе, тот, кто хорошо знает испанскую кухню, наверное, сказал бы мне сейчас, что паприка и куркума не совсем корректная замена шафрана, которого у меня нет. Но дело в том, что сами испанцы поступают совершенно так же, потому что шафран – специя достаточно дорогая, и кроме этого достаточно редкая, ее просто не всегда можно купить. Поэтому сочетание куркумы и паприки заменяет нам шафран. И в конце мы добавляем немножко кориандра. Наша м'ясна юшка із квасолею готова. Пані Катерино, дякую вам, що поділилися з нами секретом цього рецепту. Шановні глядачі, спробуйте приготувати і ви, і відчуйте увесь смак національної страви Іспанії. Підготовка до світлого свята Великодня триває. Вашій увазі пропонуємо чудовий майстер-клас від майстрині Ольги Курської. Під її керівництвом створимо м'які сувеніри – Великодні сердечка. Мисткиня Ольга Курська ще з дитинства цікавиться образотворчим мистецтвом. Своє захоплення вона перетворила на професійну діяльність. Займається живописом, графікою та декоративними видами мистецтва. У 2016 році презентувала першу персональну виставку. Спочатку в Черкасах, потім в Каневі. Нині Оля – учасниця міських, обласних та всеукраїнських виставок. Своїми вміннями ділиться з охочими. Проводить майстер-класи для дітей та дорослих. Зізнається, що їй надзвичайно приємно розкривати в людях їхні можливості і таланти, про які вони раніше навіть не здогадувались. Вітаю вас, пані Олю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що необхідно нам для того, щоб виготовити таку м'яку іграшку? Ну, сьогодні ми будемо використовувати фетр. Це такий досить приємний в використанні матеріал. Нам потрібні голки, нитки, нам потрібні невеличкі якісь трішечки для оздоблення. Можливо, ми будемо використовувати також гарячий пістолет для полегшення своєї роботи та м'який наповнювач. Але насправді, по ходу роботи, ви зрозумієте, що можна використовувати будь-які підручні засоби, які у вас є вдома. З чого розпочинаємо? Спочатку я зробила такі подібні заготовочки, їх можна зробити вдома. Це таке саме сердечко, основа нашої роботи. Це такий у нас буде зайчик, його голова і великодня така писаночка малесенька. Спочатку нам потрібно зробити саме основу ось цих основних елементів. Сердечка нам потрібно два. Зайчик нам потрібен один, і писаночки нам потрібні дві. Вибираємо колір, який нам подобається, і починаємо працювати. Так, дозволяю вибирати перший. Давайте, ось такий, бузковий. Мабуть, це бузковий. Ну, такий, так. Перекладаємо наше сердечко і швиденько вводимо. Я зараз швидко покажу.
і одразу вирізаємо його. Чим зручний матеріал саме фетр, тим, що з ним взагалі можна працювати і дітям, і дорослим. Не потребує якихось додаткових обробок, абсолютно швидкий у використанні. Як фіксується дуже гарно всіма кліями, які тільки є у вас в наявності. Трошки різні. Чуть-чуть підрізати. Ось ми вирізали два сердечка. Вони такі чудові. Тепер нам потрібно вирізати зайчика. Зайчика нам треба вирізати. Кролика ми вирізали, тепер настає черга яйця. Ось такі в нас вийшли заготовочки, тепер ми будемо їх обшивати і оздоблювати. Зараз нам необхідно зробити носик і очі. Починаємо. Знаходимо серединку і робимо невеличкий трикутничок. Тепер у нас вийшов ось такий милі зайчики, і наше завдання їх обережно пришити до яскравого сердечка. Пришиваємо по контуру самими звичайними стіжками. Так, прикладаємо приблизно і починаємо. Цей гарно. Я думаю, ось цей буде красно. Вибирай ще який кусочок. Треба підрізати, дивися. Зайшов, тобто, щоб його видно не було. Загинай. Дуже на пальці треба було. Тепер нам треба зробити трошечки наповнювача. Ось беремо поролончика, маленький шматочок. Буквально нам потрібна грамулечка. Тобто це десь такий кусочок на око. Такий десь кусочок вирізаємо. Писанки. Так? Вийшли. Так, тепер. Можна було їх обшити. Можна було обшити. Ми для того, щоб швидше це зробити, можна обшивати. Вся ця техніка, вона тим добра, якщо є час і можливість, все можна оздоблювати абсолютно різними якимись вишивками, орнаментами, стрічками, аплікацією з того самого фетру, а можна таким швидким досить методом зробити такі чудові подаруночки на Великдень. Так, тепер наше завдання – зробити наповнення для наших сердечок, для того, щоб вони були більш об'ємні. Для цього ми використовуємо або поролончик, або синтепончик. Ну, я буду брати поролончик. Ми прикладаємо два сердечка. Стрічечка, щоб вона була трошки ззаду виходить. Сердечка спереду. Зараз нам необхідно обшити звичайним петельним швом всю нашу іграшку. Так, дивися, як у тебе гарно.
У нас вийшли ось такі красиві готові сердечка, і тепер залишилось лише приклеїти до них наші писанки. Ось такі великодні сердечки, виготовлені своїми руками, в нас вийшли. Хочу сказати, що це досить легко. І такий подаруночок буде дуже приємним для ваших рідних і для ваших друзів. І особлива цінність його в тому, що ви вкладете в нього свою любов і найкращі побажання. Дякую за те, що були з нами. Сподіваюся, що наші поради стануть вам у пригоді. Весняного вам настрою і нових звершень. Чекаю вас рівно за тиждень.